Чому ти почала досліджувати Україну? Як ти її полюбила сильно? Ну, по-перше, я усвідомила, що я її досліджую вже в процесі, бо якось воно все було само собою. Але в мене бабуся співала. Я застала момент, коли бабусі збиралися разом і співали українських народних пісень. Я була з ними, я знала ці всі пісні на пам'ять. І потім, уже в дорослому віці, я зрозуміла, ну, мене завжди цікавили емоції людей. Угу. Я зрозуміла, що от з допомогою науки, да, ми там зможемо розкопати там з археології якийсь камінь, подивитись на нього і сказати, що там тисячу років люди цим камням намагалися там щось нарізати чи колоти дрова. А творчість от пісні – це саме про те, що відчували наші предки. Це якийсь наш культурний код, так, якщо можна так сказати. Так. І не було такого моменту, як у мене, що ти така… Там такий світ, ти наче в ньому жила потихеньку, так? Ти інтегрувалася в нього так? Так, так.